Вже третій рік поспіль певною групою депутатів блокується робота сільської ради. Проаналізувавши, чому вони так роблять, я прийшов до висновку, що вони роблять це навмисно, на замовлення. Комусь дуже хочеться дестабілізувати ситуацію в нашому селищі. Під лозунгами боротьби з корупцією, боротьби за справедливість, певною групою депутатів створюється хаос і безлад, і потім звинувачують владу в бездіяльності і корупції. Створивши таку ситуацію, вони забороняють нам всім навіть мріяти про розвиток в нашому селі і вирішувати наші нагальні проблеми, в тому числі і земельні питання. Крім земельних питань, також не вирішується і блокується питання прийняття бюджету. Не менш важливого, а я б сказав, найважливішого питання для нашої громади. Певною групою депутатів, на чолі з Шевченком Ольгою Миколаївною, якою керують і допомагають Картишник Олег і Кищук Олег, робить це все, щоб бюджет був не прийнятий. І от знову у нас в селі параліч. Не фінансується програма «Турбота», а це не фінансуються наші онкохворі, наші, як би сказати, хронічні захворювання. Також не фінансуються люди, які потерпіли пожежу або нещасний випадок. Не фінансується програма благоустрою. Ну, про це більш докладно, навірно, вам доповість вже Руслан Миколаївич, директор КПСЕРВІС, що це за собою несе. Також не фінансується програма соціально-економічного розвитку, а це ремонти доріг з твердим покриттям, тобто асфальтування, також освітлення в нашому населеному пункті, ремонти в дитячих садках, лікарнях, школах. І для викриття цих депутатів в нечесності я зробив таке порівняння, це чисто, як би сказати, від себе. Я зараз порівняю наш бюджет з нашим українським борщом, вибачте, але у мене така уява. Уявімо собі, що бюджет – це велика каструля борщу. А в Требухові вона дійсно велика, одна з найбільших в районі. Інгредієнтів багато, щоб приготувати і наситити всі сфери життєдіяльності нашого села. В приготуванні борщу беруть участь депутати, голова сільської ради, головний бухгалтер і всі підзвітні сільській раді організації. Але з самого початку це не подобається депутатам, які вважають себе великими кулінарами. І заявляючи, що борщ готується неправильно, насилають різного роду ревізорів і перевіряючих. Коли всі ревізорські перевірки пройдені і борщ готовий до роздачі, у цих депутатів, які не брали участі в приготуванні, починається агонія. Вони всюди кричать, пишуть, що борщ отруйний, прокисший, і вони не допустять його роздачі. Але всупереч іншим їхнім старанням, другою частиною депутатів, каструля борщу все-таки на столі. І що б ви думали, депутати, які не брали участі в приготуванні, які постійно перешкоджали, блокували роботу, прибігли на сесію з отакими мисками і своїми черпаками і не просили, а вимагали своєї порції цього отруйного борщу, як вони кажуть. На мій погляд, це верх лицемірства, брехливості і неповаги до громади. Але, як не смішно, це ще не все, не фінал. Саме цікавіше, що наситившись борщем, вони знову незадоволені. Борщ несмачний, кислий, мало м'яса і так далі. І знову перевірки. Своїми позовами, заявами, скаргами, свою присутність вони завоняли не тільки кабінети сільської ради, а кабінети прокуратури, поліції, райдержадміністрації. Всі ці структури вже задихаються від них. І поки вони бігають, розповсюджуючи своє зловоння, каструля з борщем так і стоїть. А село помирає з голоду. І чим довше вона стоятиме, тим більше шансів, що він все-таки скисне. І тому у мене виникає питання, чи потрібні нам такі борці за справедливість. На жаль, ні голова, ні депутати не можуть в
Впливати на них тільки у вас, у виборців, є всі повноваження впливати на цих депутатів. Я вибачаюсь, але це був ваш вибір, і вам вирішувати подальшу долю цих депутатів. На мою думку, Терстичник і компанія його депутатів – це вороги нашого села, які топлять нашу громаду. Дякую. Далі. Добрий день, шановні присутні. Ініціатором були люди, які звертаються до депутатського корпусу, до мене як сільського голови. От питають, а чому у нас така ситуація? Да, стала приватизація, затвердження надання на приватизацію і затвердження технічної документації. Звертаються депутати, до депутатів звертаються. От чому не приймаються важливі для села рішення? А тому я поясню, щоб прийняти рішення, треба, щоб прийшло у нас 14 депутатів. У нас 13 приходить, одного депутата не вистачає для прийняття позитивного рішення. Для прийняття позитивного рішення для вас безпосередньо. То, що це людські ваші буденні питання. Це приватизація. Ну, перше, це земельне питання, так, наболівше. І друге питання – це благоустрій нашого села. Благоустрій приходять до нас. Да, слава Богу, ми вже з депутатським корпусом більш-менш освітили все село. Да? Ну, десь там краєчки поставалися, то я думаю, що дойде робота, доберемося, зробимо. А зараз друге питання стоїть, давайте якусь підсипку, якесь тверде покриття. Ну, що, будь ласка, я зацікавлений, і депутатський корпус також, депутати, які ходять, приходять, зацікавлений в тому, щоб розвивалося наше село, і робити і асфальтоване покриття, і якусь підсипку, ще би нову підсипку робити. Не можемо це зробити, тому що одного депутата не вистачає. От просимо депутатів, люди добрі, один не вистачає, прийдіть, прийміть рішення на той самий борщ, да, як от Павло Миколаївич сказав, борщ треба зварити. От всі приходять і розказують, що це не так, це не то, от ви там туди, ви сюди, люди добрі. От наведу приклад, в минулому році Ольга Миколаївна не приймала рішення в бюджеті, хоча їй заасфальтували Жовтневу, вулицю Жовтневу. Ну, все нормально. Тоді вона не кричала, що бюджет поганий, не такий інгредієнти, да, докидали в той бюджет. Вона кричала, але все-таки прийшла і взяла з бюджета те, що їй потрібно. Правильно, вона бюджет не приймала в минулому році, їй заасфальтували Жовтневу. І все хорошо, все нормально, так? Хоча кричала, що поганий бюджет, погане все, заасфальтували їй вулицю, все нормально. В минулому році, більшістю прийняли бюджет, слава Богу. В минулому році 10 вулиць заасфальтували. Ну, я по минулому році кажу, 10 вулиць, все нормально, розвивається село, іде якби там своїм шляхом, так? В цьому році... Ага, не треба розвиватися, не треба. Повтор 17-го року. Тепер бачачи, що село розвивається, село не стоїть на місці, розвивається. Да, могли б і десь і краще зробити, десь можливо хуже, десь може і гірше, але потихеньку розвивається, іде. Розвиток благоустрою нашого села йде. Ну, в цьому році бачать, що якби темпи є, з району допомагають, з району на освітлення допомогли, на асфальтування допомогли. Тобто воно, в принципі, іде, процес іде, але наші кучка, скажімо так, депутатів, не зацікавлені в тому, щоб село розвивалося. Благаємо, прийдіть, в минулому році, в кінець грудня, прийдіть, район дає субвенцію на освітлення. Район, нам тільки прийняти і все, якби, і запустити в роботу. Приходять, кажуть, так, а там дорого, субвенцію дають з районом, ми свого бюджету не даємо нічого, район дає нам. Нам тільки прийти сесію затвердити і розпорядитися, дати на, заключити договір на роботи. Приходять депутати, кажуть, так, а це дорого. Район порахував, район зробив, кошторис, експертизу і проєкт. Зробив три документи подав, все. Прорахували вони своїм спеціалістам, прорахували, що це буде коштувати скільки-то. Спеціалісти відповідні. Це не сільський голова, це не бухгалтер, це не депутати рахують. Це рахують спеціалісти, які кажуть, що треба. От така-то сума у нас буде. Будь ласка, депутатів, зберемо депутатів. От, будь ласка, прийміть субвенцію з району. Вони кажуть,
Ну, ці, група каже, так, а там дорого. Ну, вибачте, ну, якщо є висновок експертизи, експерт поставив свою підпис під тим, що ця сума відповідає дійсності на таку-то, ну, безпосередню, ну, проміжок робіт, так. Ми показуємо документи, ось, будь ласка, є висновок експертизи, всі відповідні документи. Вони кажуть, та ні, то ви самі там намалювали, то ви там хочете з депутатами, голова, всі десь хочуть кудись. Ну, вибачте, ну, отака от нас складається робота. Тобто депутати, скажімо так, кучка депутатів. Ну, слава Богу, що дали освітлення, не заблокували по, ну, по бетонці, от, яка йде по, до колишньої ферми. По дубках. Слава Богу, тут не заблокували. Це район дав. Район субвенцію дав. Там 400 з копійками. Дали субвенцію, прийняли. Депутати прийняли все. Другу субвенцію давали на Горького. Горького, щоб від центр Горького і дасть до дитячого дому. Ну, в общем, повністю Горького. Освітлить, сучасні, ледерські, бо там стоять старі ще фонарі, дерелки. Вони дуже багато, дуже потужні, споживають дуже великі. Хлопці, от давайте, зробили кошторис, експертизу і проєкт. Зробили, дали нам. Бо там теж 400 тисяч. Приходять депутати, кучка, кажуть, така, це дорого. Ну вибачте, ну якщо в цих документах участвують безпосередні спеціалісти, які мають відповідну технічну освіту і ставлять підписом експерт, ставлять підпис під тим, що це дійсно відповідає, ця кошторисна сума відповідає цим роботам, які будуть зроблені. Кучка каже, ні, це вже можна зробити не за 400, це можна за 100. Та будь ласка, я ж не проти, я кажу, депутат, якщо ви кажете, що можна зробити 400, можна за 100, будь ласка, зробіть самі, принесіть мені кошторисну експертизу і проєкт. Пішли з документами, ходять ось 2 місяці, чи вже третій місяць. Нема. Тому що, ця сума підтверджена документально і відповідними фахівцями. От вам приклад того, що блокується, так. От вони кажуть, от все не так, все завищені, ці всі кошториси відповідним чином завищені, от все грабується. Ну почекайте, з району так само дали, слава Богу, з району дали на Пушкіна. Ну, більше того, з району лежить проєкт експертиза і кошторис на вулицю Парникову. Ну, будь ласка, от кажемо, давайте, люди добрі, ну, зберіться, з Парникової вулиці так само депутат, прийди, прийми цей субвенцію з району, прийми, і буде у вас асфальт. Не за наші кошти, за кошти району. Ну от бачили, от ми так само просимо, і сільські голова просить, і депутати просять, прийміть і бюджет, і буде вам субвенція з району, і буде вам тверде покриття, буде вам. А конкурс на проведення робіт? Я вчаюся, хочу доповнити Віталія Володимировича. Цим депутатам взагалі це все відмовки, це відговорки, щоб не ходити на сесії. Чомусь у них виходить так, що коли їх запрошують на сесії, їм висилають лист, їм не влаштовує, коли лист прийшов, тобто їм повідомлення таке. Чомусь мені як депутату не потрібне те повідомлення. Оця форма, оця, як сказати, ще стара, я і сам знаю через годину, коли вже в сільській раді вже, як би сказати, прийняли рішення про проведення сесії, чи буквально через годину знаю, що ця сесія відбудеться. Їм не влаштовує, то їм не такі сроки, то їм не таке письмо прийшло, то проєкти рішень не такі. Це все відговорки від того, щоб не ходити на сесії. Точно так само, зараз ще по чому я ще хотів? А може депутат по нашій вулиці Попадникові дати відповідь зараз людям розказати про свою роботу? Та будь ласка, замовчуй. Якщо депутат був би зацікавлений в звітності перед вами, то він би прийшов. Об'яви є, і по селу є, і в газеті, в районній газеті «Нове життя».
А питання, а я просто питання можна? Скільки зараз знаходиться депутатів лояльних тут, і скільки нелояльних? Дайте відповідь. Ну, лояльність 13, лояльність 12, 13, ну, лояльність. Не хватає там одного, два депутата для прийняття позитивного. Ну, чи, ну, част... Я депутати, я... Частина, частина є. І ти немає. А ти немає. Це... Пропонуємо, дивіться, ніяк впливати не можна. Не сільський голова, не депутати, які приймають. Люди, громада може, ви їх обрали, ви їх можете і відкликати. По процедурі. Є всі підстави, як голова. Як голова. Чому немає? Чому немає? Ви ж на їх бочку котите, чи як сказати? От чому ніхто не слухає, от ваші депутати? Їм дали слово сказати, де ваші депутати? А їх немає. А вам не кажуть, що... Вони знають про сьогоднішні зібрання, але... Убрать. І голову, і депутатське, убрать. А це оголошення в новому житті раз. Оголошення на сайті, на офіційному сайті Требухівської сільської ради. В групах Сарафан Требухів, в групі Чуксіна. Це село вже знає. Справа в тому, що багато наших жителів, ті самі навіть і депутати, які зараз не з'явилися, не з'являються на сесії. І з їх, і з округів, так? І з їх округів, і з виборів. Приходять люди, так? У нас є... Тихенько, будь ласка. Ми повинні вивести одні і другі. І хай вони з лобами б'ються, хто прав, хто виноват. Дивіться, ми зараз, правильно, так ми зібрали вас всіх, і що... Вибачте, не ми вас повинні збирати. За народною ініціативою ви самі повинні зібратися і вирішити долю, подальшу долю цих депутатів. Не голова сільської ради, не депутати не мають впливу на даних депутатів. Це тільки за народною ініціативою. Якщо вас влаштовує робота цих депутатів, будь ласка, нехай вони залишаються у вас на округах. Далі, нехай паралізують роботу сільської ради. Нема слова, що влаштовує, не влаштовує. Є закон України. Справа в тому, що якщо, ну от хорошо, друг, давайте перейдемо в другу площину. Депутат вибирався, так, це громадська робота. Його народ довірив, вибрав, будь ласка, представляє інтереси ворога. Ну, давайте не будемо, ну, хто, як, за кого, куди голосував, вони є обрані, є депутатами. Народ обирав, ну, сільський голова, я не голосував за 26. Я обирав свого по одному округу, там, де прописаний, де я один. Ну, ви, народ, ще. Народ, от ви вибирали його, маємо, як кажуть, маємо те, що маємо. Це громадська діяльність. Ви його уповноважили, обрали його, він представляє ваші інтереси, ваших своїх жителів, виборців, на своєму безпосередньому округу. Він повинен приймати участь у сесіях сільської ради, в депутатських комісіях і приходить, ну, до голови, до депутатів, каже, ну, сказати, да, люди добрі, давайте, нам потрібно там округи, ти, зробити там тверде покриття, там підсвітку, там освітлення. А так як не приймають участі, але тільки вимагають, давайте чистити сніг, бо давайте комунальному не дають коштів, бо не дають, бо опять все кажуть, там завищено, там все, ну, вибачте, телефонні дзвінки розриваються, да, давайте нам підсипку, бо нам то, ми тонемо, дайте нам те, з чого взяти, якщо бюджет не прийнятий, якщо бюджет кажуть, що не такий, не так повинен. А скажіть, будь ласка, а сюди були запрошені на це зібрання саме депутати? І депутати в тому числі були запрошені. Були запрошені. І особисто кожному депутату? Особисто кожному депутату. Я зараз не відповім вам, хто... До нас, ми ж не територіальна виборча комісія, хто його вибирав? Ви ж вибирав нас. Віталій Володимирович, така вже ось цього... Ну, якщо так, Руслан Миколаївич може по комунальним, безпосередньо по комунальним підприємствам, розказати, яка ситуація зараз у нас по комунальним підприємствам. Доброго дня, шановна громада.
я директор комунального підприємства «Сервіс». Власне, вже тут півроку, більше півроку вже працюю. І ситуація склалася таким чином, що як би там не було, і ні для кого це не є новиною, що комунальне підприємство, воно було і до мене, і воно було завжди збитковим, і воно завжди дотувалося з міського бюджету. І як би не було, але завжди комунальне підприємство, воно було залежне від сільської ради і від сільського бюджету. По тій простій причині, що, перше, сільська рада є засновником і власником комунального підприємства. Підприємство я отримав, скажімо, в такому добитому стані, як воно було, гірше вже нема куди. Тому що обліку не було, бухгалтерський облік належним чином не вівся, техніка вся була поламана, нічого не їздило, не працювало. Система вивезення твердих побутових відходів в селі вона не працювала. Повний бардак. Слава Богу, за півроку нам вдалося взяти ситуацію під контроль. Ви мали ви самі маєте змогу переконатися в тому, що запрацювала і система вивозу сміття, і техніка поїхала, і розчистка снігу. Так, да, може вона не так зробилась, та розчистка снігу блискуча, як хотілося би того. Але вона робилася, да? Тими двома старими добитими тракторами. При тому всьому, що на комунальне підприємство депутати, ця частина депутатів, вони максимально блокують роботу. Прийшовши на роботу в комунальне підприємство, я розробив програму фінансової підтримки і розвитку комунального підприємства «Сервіс» і комунального господарства в Трепухові. Ця програма, вона є поетапною до 2020 року, тобто до кінця каденції. Було чітко розписано задачі, які нам треба зробити в селі. Це підняти каналізаційні колодязі, тому що на сьогоднішній день ось сніг розтав, і весь сніг, який був занижені каналізаційні колодязі, і вся тала вода пішла в каналізацію, і комунального підприємства полізли борги на сьогоднішній день. І ми змушені по лічильнику заплатити, тому що ті депутати, про яких сьогодні сказали, я в програмі передбачав, кажу, в межах 100 тисяч треба виділити кошти, поставити гільзи і підняти цю каналізацію. 50 тисяч збитків тільки завезли. Люди кажуть, оці депутати ходять, кажуть, 100 тисяч підняти каналізаційні люки, це корупція, ми тобі не дамо. А бездіяльність їхня, злочинна бездіяльність, на мій погляд, привела до того, що за місяць 50 тисяч збитків підприємства. За те, що вода з поля вся пішла в каналізаційні приямки, які треба було відремонтувати і зробити. А вони на сесії не ходять і не дають на це фінансування. У мене на сьогоднішній день, я вам скажу, 6 числа бровари «Тепловодоенергія», у зв'язку з тим, що є заборгованість, я про це оприлюднював, їхали нам закривати задвижку і відмовляються приймати стоки з Трепухова. Що було зроблено? Я людям, які працюють в сервісі, не виплатив до 8 березня за лютий зарплату, щоб Трепухову не відключили каналізацію. Тому що в нас борги, тому що підприємство збиткове, і вони умисно не ходять і добивають це підприємство, намагаються показати, що я там не фахівець, що я не знаю, що робити, ось подивіться, воно стало на коліна. Розумієте? От, ситуація дуже сильно накалилась. Уявіть собі, якщо нас відріжуть від каналізаційної мережі, школа, садок, амбулаторія, багатоквартирні будинки, в кінці кінців промислові підприємства, які сплачують у цей сільський бюджет кошти і наповняють його, вони стануть, за сутки стануть. Тому ситуація дуже складна. І я вам скажу більше, на сьогодні вони там бігають, намагаються там сказати, о, там директор везде, кричать, корупція, корупція і так далі. Розумієте, якби там була корупція, у нас тільки антикорупційних органів, що давним-давно б і мене, і голову всіх би разом посадили, якби там була дійсно корупція. Тому ситуація складна дуже. От уявіть собі, за минулий рік є вільні залишки коштів близько 4,5 мільйони. Правильно, Віталій Володимирович? Да. Я кажу, шановні депутати, ми їздимо, збираємо тверді побутові відходи старим добитим трактором, якому 35 років. Тракторист руля по дорозі ловить. Я кажу, купіть нормальний мусоровоз для вивозу твердих побутових, по село засипане просто цим мусором, розумієте? 2 мільйони стоїть мусоровоз в місті з лопатою. Лопата 3,5 метри. Це той мусоровоз, який зимою вам буде чистити сніг. І повірте мені, він набагато швидше почистить село, чим оці два старих добитих трактора Т-25 ЮМЗ, у якого лопата телепається. Йому, я ж кажу, він старший за мене, той один і другий трактор. Понімаєте? Не можуть. Кажуть, ми тобі машину не купимо. Мені. Розумієте, в чому біда? Це гроші громади. Ці гроші повинні працювати на громаду, на людей. І дороги повинні чиститися, нормально чиститися. І сміття повинно вивозитися.
І я їм говорив неодноразово, кажу, треба трактор новий купити. Трактор стоїть 500 тисяч, а десь на 82. Лопата та нещасно стоїть там гідравлічна 30 чи 35 тисяч. Для сільського бюджету, який запланований на 2019 рік на рівні 24 мільйонів, вибачте, 3-5 мільйонів – це не гроші для того, щоб один раз вкласти в комунальну сферу, вивести її на точку самоокупності хоча б, щоб вона не була збиткова, щоб вона не тягла з села і далі працювати. Але на сьогоднішній день робота заблокована, бюджет ніхто не приймає. На ту програму, слава Богу, з свідомою частиною депутатів єлі перемонтували ескаватор і купили прицеп у минулому році, щоб хоч якось можна було. І то мене за той ескаватор звинуватили в корупції. Поясню, яка ситуація. Прийшов на роботу, стоїть ескаватор на колінях, не працює. І довідку пан Тертишник зробить вже встиг, що його треба списати на металолом. Він, ну і депутатам на сесії ходив, показав. Ремонту не підлягає металолом. З депутатами виділяємо 190 тисяч на ремонт ескаватора. Уявіть, 12% від вартості нового. 12%. За 12% ми його ремонтуємо. Він виїжджає, він працює. Робляться потихеньку пориву. Чи сніг там чистим, да? А вони ходять, кажуть, так ти що там украв? А тепер, да? 12%. І з другої сторони, довідка про те, що це металолом. Так де корупція? Розумієте? Так може там це не настільки був металолом? Може просто люди хотіли, люди, той самий Тертишник, вони може хотіли те підприємство просто-напросто обанкротити, розкрасти його таким чином. І сьогодні ці люди ходять там, звинувачують, ти такий, сякий там і так далі. Ми не будемо фінансувати, ми не будемо тебе фінансувати, ми не будемо фінансувати комунальне підприємство і взагалі. Тому така ситуація складна. І ви знаєте, не я, не голова, не депутати, які свідомі є патріотами вашого села. Ми не можемо вплинути на цих депутатів і юридично ми не маємо права їх якось відкликати. Стаття 37 Закону України про статус депутатів місцевих рад, вона напряму делегує право саме виборцям цих округів і регламентує порядок, там 38 стаття, відкликання цих депутатів. І я як директор комунального, як людина, яка несе персональну відповідальність за стан справ у підприємстві, вам десь коротко доповів і прошу розглянути питання щодо відкликання цих депутатів за народною ініціативою і обрати нових нормальних депутатів, які прийдуть і будуть працювати. Віталій Володимирович, а голосний список оцих депутатів нерадивих, так? Я вам сам їх оголошу. Несвідомих депутатів. Я вам поясню. От з числа несвідомих. Депутат СОМ, голова бюджетної комісії. Це людина, яка не має ні освіти профільної, ні досвіду роботи. Він приходить до мене і каже, ти неправильно щось мені зробив, це тут незаконно. Вибачте, у мене магістратура, я магістр права, я нархоз закінчив. І він мене буде вчити, економіко-правова спеціалізація, він мене буде вчити, що правильно, що неправильно. Розумієте, є такі речі. Далі, це депутат Калинченко, який не відвідує сесії. Це Ольга Шевченко, яка є членом бюджетної комісії, і вона ходить, розказує, от бюджет, він неправильний. Я кажу, Оля, а зроби правильний. От якщо ти кажеш, він неправильний, зроби правильний і принеси. Нема правильного. До бюджету має відношення. Так я ж вам пояснив тільки, що 15 минут розказував, яке відношення має до бюджету, людина так і не поняла. Далі це депутати Цахно. Цахно – це депутат, який ходить, я вам поясню. Наведу просто банально приклад. Зимою чистимо сніг, він приходить у комунальне, каже, хай тракторист покаже мені права, у нього є вони чи нема. Я кажу, так що, я беру тракториста, кажу, навірно, кажу, нам переставай чистити сніг, будемо Цахну показувати твої права. Ну це нормально? Сніг мете, вулиці не чищені, він прийшов, каже, в нього права є, а що мені робити? І починається. Це інші депутати, це той самий там депутат Овдієнко, один і другий, які не ходять. І ряд, їх 9 чоловік, і сільський голова зробив відповідне звернення, де він чітко перерахував прізвище, ім'я по батькові тих несвідомих депутатів, які сьогодні банально заблокували роботу. Як люди страдають?
першу чергу люди страдають. Страдають. 6,5 тисяч. По факту майже 10 тисяч на село на сьогоднішній день заблоковане в роботі. Вісьма депутатами. Тому ну, от, ситуація така. Доброго дня. Я узнала про те, що будуть збори. Я узнала, що будуть збори в 11:35. Мені перезвонили і сказали. Я сказала, що об'яв нема. Я не у себе на вулиці, на окрузі я не бачила. Я прийшла в центр, подивилась навіть біля будинку культури, об'яви не було. Я житель, Туряниця – моє прізвище. У мене сусід мій теж депутат. Зараз дуже багато говорять усього і ні про що. Люди добрі, через рік будуть вибори. Яке відкликання, коли треба було відкликувати? Коли треба це було робити 3 роки назад. А тепер я хочу сказати, дійсно, я хочу розказати вам, що робиться в селі. Шановні, ми вибачаємося, щоб не затягувати час і перестанемо слухати кількість. Я активних виборців прошу просто вже розпочати цю процедуру. Якщо у вас є на це час, то давайте починати. Навіщо нам слухати те, ради чого ми сьогодні не збиралися? Дійсно, я вважаю, що повинен кожен громадянин і житель села має право виступити. А не так, як зібрали своїх приближених на ці збори. Чому кадровий склад, зовсім неякісний склад депутатського корпусу? Село не пропаде, якщо не прийняти бюджет. Село діє, слухайте уважно, по дні 12-ї і буде діяти, і виділяться гроші. Вам неправду кажуть, вам кажуть неправду. Але у нас, чому у нас є... Село. Виборці по округу Матросова, давайте зберемося у фоє там на підписи. На кого ми живемо? Я написала звернення, що остолі буде... Шановні, послухайте уважно. Виключили мікрофон, так? Ви зібрали, що все розповідали. Ну, мікрофон виключили. Шановні, мікрофон виключили. Виноси село діє до дні 12 бюджету. Більше того, у нас є питання більш серйозні, як зараз піднімаються, бо дійсно. Послухай, розмахалася руками. У нас зібралася вся вулиця, ми прийшли, щоб перебрати депутата. А тебе слухай, воно нам не нужно. Дивіться, шановні друзі, я ще буквально декілька слів по лікарні, бо тут почали говорити. Буквально недавно ми були записали відеоролик про те, в якому стані знаходиться декілька. Подождіть вас.
кілька неділь назад ми записали відеоролик, у якому стані знаходиться Трибухівська лікарня, що з нею, в якому воно це все стані, і які сьогодні правові підвалини у нашій лікарні. Больниці не можуть доїхати. Значить, пояснюю ситуацію з лікарнею. У зв'язку з проведенням цих медичних реформ і сімейної, впровадження сімейної медицини, бюджетний кодекс забороняє фінансувати сільським радам лікарні. Лікарні можуть фінансувати виключно громади або міста обласного значення. Оскільки Требухів сьогодні село, у нас і по суті лікарів немає. Приміщення є, лікарів нема. Приміщення воно було передане комунальному підприємству «Сервіс» в оперативне управління. Нікому воно не віддане. Це є власність Требухівської сільської ради, Требухівського, ну, громади села. Вона знаходиться в доброму стані, було оприлюднено відео, воно опалюється, от, чисто, прибрано і так далі. Далі ситуація, послухайте, далі ситуація наступна. Єдине що, зарплати завгоспа, зарплата кочегарам і прибиральнику, це лягло на плечі комунального підприємства. Якщо раніше це фінансувалося з районного бюджету, то сьогодні воно фінансується за рахунок нашого комунального підприємства. Якщо, наприклад, там завтра, післязавтра там, чи через рік пройдуть реформи, і село Требухів там якимось чином чи стане самодостатньою громадою, чи війде до складу якоїсь громади, ваша лікарня, вона збережена, вона нікуди не ділася, увесь інвентар на місці. Задача буде наступна – створити комунальний заклад «Требухівська лікарня», дати фінансування, наняти лікарів і, будь ласка, користуйтеся, і нехай вона працює на громаду. На сьогоднішній день, я не винуватий у тому, що нема лікарні. Закон такий. Нема лікарів. Де взяти лікаря, який прийде сюди? Є капельниці. Це, ні, це неправдива інформація, я вам скажу чесно. Є де ставить капельниці. Це питання, послухайте. Дивіться, моя задача як директора комунального, я відповідаю тільки за утримання будівлі. Я не відповідаю за медицину, за лікарів. Я відповідаю за будівлю і утримання неї в належному стані. Я вам говорю зараз про будівлю, про лікарів, це питання до голови райдержадміністрації, і з ним говоріть про цих питаннях, тому що він відповідає за це. Народ розділяє. Все, дякую за увагу. Значить, шановні, от зустрічали. Я ходила, щоб була на... Скажіть, будь ласка, дайте мені слово. Дає, що? Я написала заяву. Ви трошки правду. Я хочу сказати, поки ми тут сваримося, зараз через рік уже взагалі його треба приєднають Добровар'їв. І будемо їм потім розказати, що нам робити. Будь ласка, давайте попросимо. Бачите, мені не дають слово сказати. Люди, добре, вислухайте правду. Група підтримки сільського голови говорить неправду. Село так діяло, і в 9-му місяці приймався бюджет, і село жило, і прокладались дороги. Ми можемо жити по дні 12, якщо без капітальних видатків. Так ви ж кажіть правду. Ну, почекайте. Прошу, Віталій Володимирович. Давайте я поправлю. Ну, хорошо. Ви поправлю. Так ви ж, ну, Ганна Івановна. Це буде так, в 17-му році. Ні одна дорога не була заасфальтована. Це повтор 17-го року. Без капітальних видатків. Так, живе село, але без асфальтування, без освіти. Це дуже погано. Подивіться на дорогу. Я прошу надати мені дати слово. Кажіть вже, кажіть. Значить, шановні, дурянеця прийшла зарубати наші дороги. Ну, не заважайте, хай вже скажу. А вона мені не нужна. Я прийшла, щоб у мене в селі на вулиці. Хай скаже, вона має право, вона жителька. Це не ті собрання.
Ми маємо право, розумієте ви чи ні? Ми прийшли для того, щоб нам навчити. Чекайте, там всі хочуть бюджет прийняти, але дайте людині сказати. Вона тут мешкає, вона має право. При чому здесь постоянно? Тому що ви знаєте, я мій постоянно сядьте, ви не сядьте, я. Ви праві сядьте. Вона постоянно палки в колеса ставить. Я ніколи палки в колеса не ставила, я спасала село. А, да. І ви знаєте, я принесла документи. Жінки помогла. Принесла документи, коли ви всі люди здали майно, здали вам за півціни. Чекайте, я зараз до сьогодні дійду. Я дійду до сьогодні. Чому зараз 13 депутатів підтримують сільського голову? Бо у минулому році, у вересні місяці, цим депутатам надана земля. Більше того, ці землі без черги, без нічого. Мені не надали землі. Мені не надали землі. Я собі не просила. Я оформляла пай. Я потім навіть повідідала. Шановні! Як депутат, я офіційно заявляю, що це брехня. Я не отримував участок. Нехай керівниця запрошує любі органи для перевірки. Вона зараз опікує всіх депутатів. 13 вересня 18. Брехня! Шановні, можете всі взяти. Ось я взяла документи. Як Солодкий, як Менжега, як Зінченко. Шановні, а тепер послухайте далі, що я буду говорити. Вона приватизувала нас. Говоріть вже, давайте сюди. Взагалі, це не збори. Це не збори. Це невідомо. Говоріть, не слухайте. Шановні, сільський голова, згідно, у нас зараз питань мене дуже багато, могла б вам розказати. І про те, що нам можна бути самостійною громадою, і про лікарню, яку віддали недобудовану лікарню, і сільський голова розраховувався з власної кишені за виготовлення документів, щоб ви знали. Він зараз доброго дня, шановні жителі села. Хочу привітати всіх жінок з прошедшим 8 березня. Бажаю, щоб ви завжди посміхалися, життя вас радувало, а особливо нашу область. Я хочу сказати, що я депутат, я просто по смислу якби скажу, сьогоднішнє зібрання. Я депутат 12 округу і хочу сказати про те, що я в мірі своїх можливості стараюсь працювати на своїх виборців. Тобто хочу сказати про те, що мої виборці знають, хто депутат на їхньому окрузі, знають мій телефон і в будь-який час вони звертаються до мене. Шановні виборці округу, це який округ? Василь Ярослав Володимирович. Багато участків набрали там. Давайте про участки. Значить, куди ви потікали всі? Що, ви злякалися чи що? Я просто хочу запитати, ви знаєте, хто депутат на вашому окрузі? От ви його відставите. Я не відставив. Хто відставив свого депутата? Я за цей не бачу. Бачите? Мало того, не то, що вони не знають свого номер. У нас означена Наталія, не знає по батьку. Я до неї зверталася несколько разів за дорогу ще. Вона мені каже, чого ти до мене? Я кажу, а хто ти? Ми ж тебе вибирали, хоча я її не обирала. Вона мені так відповіла. Я говорила, ти якесь заяву писали, ви зверталися до нас, яка в нас дорога? Вона каже, чого ти до мене? От вам депутат. Я хочу сказати, здається, на вашому окрузі в цьому році було заплановано асфальтування. Правильно, Віталій Володимирович? Правильно. Але в зв'язку з тим, що бюджет нас не прийнятий, ваш депутат на даний момент ніяк не може вам допомогти. Тому що бюджет не прийнятий. Я хочу сказати про те, що депутат повинен працювати на своєму окрузі для своїх виборців. Ви розумієте чи ні? Що ви його відставите, якщо ви не знаєте, хто у вас депутат? А взагалі в нас селі цікавить. Порядок, лікар.
лікарня, порядок в селі і лікарня, саме головне. Зараз поріють усі, ви в тому числі. Що зробили для лікарні? Просрали лікарню чи як? На турботу не виділяються гроші в зв'язку з тим, що немає бюджету. Тепер по генеральному плану і по детальному плану я хочу сказати, вже кілька років ми над цим працюємо. Навіть працюємо вже кілька десятків років, можу сказати, на сьогоднішній день. Шановні прибутківці, ви не зможете поміняти зміну, зробити зміну цільового призначення свого городу, тому що немає генерального плану. Тому, якби звертаю вашу увагу, нам першочергово потрібно зробити генеральний план. Шановні односельчани, значить, я ходила по селу, там вже люди ходили, збирали підписи для того, щоб підтримати нашу лікарню. Значить, нам чи хто знає, чи не знає, у нас на сільраду прийшло письмо від адміністрації, там повище, я коротше, ще. Значить, було написано так, що наша лікарня – це первинна медицина, яка належить, ну, содержиться на балансі сільської ради. Це значить, що ми усі ми, платники податків, содержимо нашу лікарню і поліклініку. Так. Далі було написано, що це первинна медицина в нас, так? Значить, дають тільки ін'єкції. А ще далі було написано, що нашій лікарні було предоставлено лікаря первинної медицини. За те, що не дала наша адміністрація, ну, не дали належних умов, ця людина пішла з лікарні, не стала робити у нас. А зараз вона працює у селі Богданівка. А що не дали? А попитайте голову сільради. Ну так почекайте. А хто? Які повинні були надати їй жильо? А хто доповідає? Шановні, хорошо, до мене. Ви дойдіть ще. Теперечки, у цьому селі, у Богдановці, роблять капельниці і в Гоголі. В Гоголі я тут не буду казати, указали люди, що є. А в Богдановці точно. Чому у нас немає оце, що треба? Скажіть. До мене, як до сільського голови, до депутатського корпусу, не звертався жодний лікар, який мав потенційно працювати в нашій лікарні, до нас, до виконкому, до сільської ради, до депутатів не зверталися. Це вже я вже отримав інформацію постфактум, як вона вже поїхала. Якщо приймати рішення, я вам відповім. Значить, якщо... так, є письмо у Галини Васильівни, я тільки не знала, що це буде сходка. Ну, я взяла б копію. Хорошо. І що там написано, оце чітко і ясно. Правильно. Все. Якщо, ну, давайте так, якщо потенційно є людина, яка хоче працювати. Уже так? Вона працює. Так правильно. Вам відказалися. Так правильно. Я одноосібних рішень сільський голова. А що ви не знали, що це людина? Приймаю депутатів, більшість депутатів, які повинні дати згоду на те, що зробити, відремонтувати будиночок, де проживає лаборант. Там пів будиночка можна прилаштувати під житло. На це все треба виділити кошти. Якби ви були заінтересовані, ви б склали сходку, зробили, так? І сказали, люди добрі, нам дали врача, нам треба жилище, нам то-то-то. Чого ви це там? Люди добрі, я написала 16 грудня, тут є, може, свідки, яких я тимчасово ходила до голови в прийомний день. І брала активних людей. Біда страшна, по поводу ладу, дірівань землі, ми бачимо, її нема. Ну, а больниця, люди добрі, невже ви такі байдужі? Отаке село, руками дівчинки в городдом, була хірургія, отаке село, 10 тисяч майже населення, люди добрі. І на сьогодні час, щоб нас, дівчинки, вибачте, викинули на вулицю. Наскільки населення? Ну, по дві взяли, врачі набрали по 2000. А якщо ти не зареєстрірований? Ви ж подивіться, що твориться. Бровари не приймають і викидають її десь по селах. Це неправильно. Нам треба возобновити оцю діючу больницю. Де був стаціонар, не дозволить, щоб роздерибанили нашу територію больниці. Все люди добрі, у громади, у руках. А громада не розуміє, як пройшли сьогодні. А може депутати, ви знаєте, і прави, які не ходять. Тому що корупція страшна. Оці депутати
на сьогоднішній день. Вибачте, Гаврилюки, я іначе їх не назву. Ви б самі розумієте, хто такий Гаврилюк у депутатах Верховній Раді, так і в нас. Освіти немає, розума немає. На далекі мялечку треба пропустити. Вони пропускають на сьогоднішній день. Люди добре, зрозумійте, це суща правда. І чому я написала звернення 16 грудня? 500 підписів я, щоб голова зробив, щоб зробив збори, щоб звітувались депутати про пророблену роботу. Що вони зробили? Голова, щоб просвітувався. Голова мене проігнорував, понімаєте? Зробили 9 числа концерт, у нас біда, больниця, люди добрі. Чого ви не підтримуєте нас? Чому? Вам лічне особисте питання. Дорога, неважна дорога, буде все. Якщо буде у нас розумний голова, розумні депутати, щоб не за землю продавались люди добрі, а зберегти останнє, яке в нас є. Землі нема. Ну, дівчинки, у мене душа, крик душі за больницю. Я думаю, що ви мене підтримаєте. І як ми можемо дозволити? Хай голова відповість. Зроблення євроремонтів ці у кабінетах, де стаціонар. Отоплюється зим. Для кого? Ви хоч один задали питання голові? Для кого він дерибанить територію нашої больниці? А ви кричите, вам дорога на вулиці? Ми на вулиці на сьогоднішній день при таких болячках, при таких хворобах, ми нікому не потрібні. Це страшна трагедія, люди добрі. А ви цього не розумієте, коли ви хочете правди почути? Так, правда нікому не потрібна. Притоптали туряниці, аби в тому році послухали правду, цього б не було. А ви не розумієте, кричите. Давайте разом розберемося, чого він проігнорував моє звернення, чого зборів, сьогодні зборів, чого не, за больницю не підняв питання. Нам не дають слова, а я сьогодні хочу вам правду сказати. Ми можемо зберегти, громада велика сила в наших руках. А чого ви спите, громада, ви розумієте? Начинають, це вигодно проварам, це вигодно владі. Понімаєте? І вони спихають там на реформу. Реформа, Порошенко невідомо, жодна влада в Верховній Раді не підтримала ці реформи. Всі проти, щоб люди гинули. Тим паче 10 тисяч населення, і щоб залишити без больниці. Є наша вона не забула, в якому районі, якщо там розумний був голова і депутати на сьогоднішній день і лікують, і капають, і там по 4 тисячі населення. Люди добрі. А у нас не заінтересований голова, а депутати тим паче, які нічого не розуміють, а розуміють, ось вам показують, вони по свіжому участку тримали, чого вони пляшуть, чого вони вас обманюють, і чого вони бояться на сьогоднішній день правди. А чого ви правди не хочете почути, скажіть, будь ласка. У людей з вільми виходять, громада велика сила, а в нас, там люди добрі, не вже я не права. Ви подивіться, хвороб скільки, і ми нікому не потрібні. Мене сусідка чуть не померла і каже, це біда, Надь. Так ви ж піднімайтесь, ми удвох полі не воїн. А ви не розумієте і не підтримуєте, і слова не ви хочете послухати. Вам особисте питання, ділянку затвердить. Біда велика в селі, і послідня територія входить. Ми нікому не потрібні, що вони, проварах не треба кому? Та не треба, нам треба спеціалісти, онко, щоб у нас і гінекологія, в нас щоб усе було. І я навіть не можу поняти, чому наші депутати проголосували поставити наш бюджет, коротше, спонсорувати, платити. Довжна бути сільська рада за больницю. Ми бюджет дали в прошлому році 45 мільйонів. У бюджет, провари. Хай бюджет, провари, хай платять за нашу больницю. А вони лапшають, нема чим оплачувати, нема чим. А отоплюється з ремонтами. Для кого? Ви хоч один питання задали голові нашому? Та хоча б капельниці встановили. Так і капельниці, і капельнички. У нас усі повинні бути. І ми люди ще можемо спасти. Поможіть і вислухайте. Хай відповість голова, для кого ремонти? Для кого? І отоплюється. Чого нема спеціалістів? Чого? Знищить робочу силу. Давайте я вам відповім. Надя, дивіться, ну ви ж розумна жінка, самі розумієте, що сільського бюджету і з нашого бюджету ми не маємо права. Закон нам забороняє фінансувати лікарні. А чого в другому селі є, в нас немає? Чому того врача, що нам дали, відправили в друге село? Ми маємо право тільки давати фінансування тільки на опалення. На опалення, на газ. І на освітлення. Що ми зараз і робимо? Щоб зберегти по профілю, залишити лікарню.
про те, що зараз ми опалюємо все. Якщо ми не будемо не опалюємо, то воно грибок з'їсть його за, ну, за півроку рік. Нема технічної можливості. А що люди сказали, я колочу, не так. Нема технічної на сьогоднішній день можливості відключити, ну, зробити, скажімо так, поставити. Ну, крани, щоб на дільничну лікарню, ну, менше опалення. Давайте будемо платити тільки по капельниці. Правильно, давайте платити. Щоб технічно це все можливо зробити, треба прийняти бюджет, відповідне фінансування дати на лікарню і тоді зробити. А чому в других селах є, в нас нема, об'ясніть? В других? Так, в других селах. Я вам конкретно набрала село і правильно, так, конкретно. Конкретно, врач і капельницю. В других селах точно така сама ситуація, як і в нашому селі. Є, відповідно, первинна ланка, яка фінансується з районного бюджету. Район фінансує медичні установи, медичну ланку. Але той врач, що нам дали, працює в тому селі, що я назвала. Та врачі прийдуть, чого? Чого він працює? Ну, я ж вам пояснюю. Галю, смішно, так? Та не смішно, тут плакати хочеться. Плакати треба, не сміятися. Так я вам пояснюю, щоб нам запросити, треба спеціаліста, який би прийшов, треба відповідно йому підготувати приміщення, де він був прилаштований під житло. Було желання є. Желання є. Від одного сільського голови, від одного рішення. Нічого, на жаль, не відбудеться. Треба прийняти колегіальне рішення, щоб нас прийняли 14 депутатів, виділити кошти на приміщення, щоб його облаштувати, прилаштувати під житло і впустити туди людину, яка буде проживати тимчасово чи постійно. Це треба. Бажання є. Якщо треба у депутатів, як тоді спитати, що саме їх не влаштовує? Якщо в вашій роботі. Якщо сільський голова одноосібне прийняти рішення не може і не може виділити із бюджету, ну, наприклад, там 100 тисяч, навіть 1 гривню, не може виділити без рішення більшості без депутатів. Чому у вас немає консенсусу з депутатами? Все можна тут на місці, з депутатським корпусом, більшість, якщо більшість буде згідна надати квартиру, все можна прийняти відповідну програму фінансування і все можна. На місці все можна, і з більшістю депутатів. Все можна. Чому у вас немає консенсусу з депутатами? Давай, Дальвана, що скажемо, чого консенсусу немає? Ну, так от, питання. Можна тобі, будь ласка? Я хочу звернутися до громади села. Ви знаєте, якби у нас питання виникає дуже, дуже постійно, дуже часто по поводу виборів. І звертаюся до вас, саме трибуківці. Якщо ви голосуєте, ви вдивіться, за кого ви першочергово голосуєте. Тобто це повинно, щоб людина була в першу чергу людиною. Ну, да. Розумієте? Майбутнє буде залежати від ваших голосів. Тобто зберіть цю громаду! І на сьогоднішній день я згоден з вами, що депутати повинні працювати. Якщо депутати будуть працювати, тоді буде нас настроєний в сільській раді консенсус. І хочу сказати про те, що дивіться, щоб нас запрацювала правильно лікарня, правильно запрацювала сільська рада і всі структури нашого села, потрібно, щоб перше чергово працювали депутати. А дивіться, вони не будуть працювати, коли вони будуть бачити корупцію. Правильно. Хай вони збираються і доводять нам свою думку, чому вони саме бачать корупцію. Я хочу сказати, що ми неоднократно збиралися по генеральному плану. Щоб оці всі структури правильно запрацювали, нам першочергово зробити потрібно генеральний план. Нам потрібно, якщо в нас буде чи об'єднання громади, чи ми хочемо залишитися самими, так як ми хочемо залишитися самими, нам потрібно, щоб в нас було для цього підґрунтя. Розумієте? В нашому селі тоді потрібно, щоб був бюджет, була банківська структура, якої немає. Було зроблено детальний план, де в нас буде адміністративний центр, якого в нас також немає. Ви розумієте, що в нас є? Сільська рада, вона не підходить. Ви знаєте, якщо ж ми були незалежними самі по собі, скільки треба нам працівників? Ви знаєте, ми вже силу велику
провалив. Почекайте. Значить, шановні, є така Тернопільська область. Не треба, вона Тернопільська, у нас є Кам'янівська. Так все рівно розумієте. Шановна громада, можна слово? Галя. Будь ласка, вислухайте мене уважно, будь ласка, не перебивайте. І прошу прощення, що раді такого святого дня сьогодні ми зібрали, сьогодні прощення воскресіння. Тому прошу наперед усіх вибачення, що не так, а розкажу вам, в чому тут соль землі. Сьогодні, на сьогоднішній день, кожен з вас живе в цьому селі, і дуже шкода, що громада така байдужа до жителів села, до того, що проходить у нашому селі, бо на протязі 3 років, відколи ми займаємо відповідні посади в сільській раді, я бачу абсолютну байдужість, але активізацію деяких людей, які проводять не зовсім правильну агітацію серед громади. Перш за все, хочу сказати спасибі тим людям, які, знаєте, просто трудяться, наповнюють бюджет і роблять багатим наше село за счет своєї добропорядності і відповідальності. По-друге, хочу сказати дякую тим людям, які, от бачите, уже ніяких операторів закінчились. Це зрозуміло чому. Ці люди абсолютно саботажники. Вони просто приходять чого сюди для того, щоб попіаритися або розказати химені кури. Вибачте за такий сленг. На сьогоднішній день для того, щоб запрацювало село, повинна бути активна позиція кожного депутата на своєму окрузі. Скажіть, будь ласка, на вашому окрузі ваш депутат протягом 3 років 6 раз прозвітував? Не разу. Тепер скажіть, будь ласка, при зверненні до голови сільської ради вам, як жителю села, хоч раз була відмова в чомусь або не була надана компетентна відповідь з боку працівників сільської ради? Якщо є такі, у сільській раді протягом 3 років висить скринька, де написано ваші побажання і пропозиції по реформуванню і роботи Трибухівської сільської ради і села. Жодної пропозиції не надійшло. Тому, шановна громада, діло рук утопаючих в їх самій активності. Якщо на сьогоднішній день не працює у нас лікарня, то я низько склоняюсь перед такою громадською організацією, яка є і зареєстрована в юстиції, це Віче Требухов. На сьогоднішній день написані листи Уляні Супрун, написані листи, зроблено опитування, тетя Соня не дасть збрехати. 28 чоловік ходило по селу, опитало 1896 чоловік. Жодна людина не сказала про закриття Требухівської сільської лікарні. І що я хочу сказати, якщо люди по льоду, по дощу, старі, негодні ходять, опитують, то 24 депутати, які зібрались на сьогоднішній день у сільській раді і роблять цей безпреділ, другими словами я це не можу назвати, не роблять абсолютно нічого, щоб ви жили в законопослушному нормальному селі. Тому жодна ініціатива, яка вам лапшу вішають, що там від них відходить, я їх не бачила. Попередній бюджет, якщо ви пам'ятаєте, не приймався до вересня місяця, не того року, а поза того року. І тільки завдяки Віче Требухову в кількості 12 чоловік, коли ми пішли до Клименка, до Гришка і вели розмову час 30 з ними, на другий день бюджет чомусь прийнявся. Правда, лазерами в очі світили дехто, ну, хай їм Бог прощає, прийнявся. Скажіть, будь ласка, якщо людина не хоче, вона шукає причини. Якщо людина хоче, вона шукає можливості. У цих людей завжди були можливості, але вони шукали причини. Не приходить на сесії, зривати сесії, нічого не робить і керуватися принципом, чим гірше, тим краще. Тому на сьогоднішній день я як посадовець прошу вас прийняти до уваги мою пропозицію. На сьогоднішній день по поводу лікарні можу сказати, Уляна Супрун
не знає, що у нас проїсходить в Требухові. Сьогодні надіслане, позавчора, лист президенту Порошенку. Не смійтесь, він його сам читати не буде, але там є юристи. Що касається лікарні. Лук'яненко тут нас буде, директор сервісу, відходить і розказує, що винувато в тому, що в нас лікарня не працює, що в нас децентралізація не відбулася. Люди добрі, це неправда. На сьогоднішній день територію треба хоча б знати, коли тобі вірено підприємство, яким ти на сьогоднішній день повинен здавати в оренду або приймати якісь об'єктивні рішення. І крім того, що я хочу сказати, не все ще так плохо. Ось, наприклад, що щодо голови, то одноосібно, ви зрозумійте, він жодне рішення не приймає. Все приймає депутатський корпус. Для того, щоб працювати в комісіях, скажу вам відверто, жодна комісія не працює так, як треба. Що хочеться сказати по земельній комісії? Важко. Просто знаєте, чого я вздихаю? Ви кожен розумієте, чого я вздихаю? Ми прийшли на руїни після дерибана попередньої влади. І зараз вони ще сміють до мікрофона підходити і розказувати, що щось там треба зробити, бо депутати, вибачте, оцей клуб протікає. Депутат Васильєв був у комісії по культурі. Чого він не працював по культурі, а перейшов по землі? Він що, спеціаліст землепорядник? Та взагалі ні. І на сьогоднішній день, я вам скажу відкрито, якщо дійде діло, в прокуратуру 7 звернень відправлено, 3 звернення в Генеральну прокуратуру, і на сьогоднішній день ідуть тупі відписки. Поки в державі не запрацюють закони, не буде речагів влади від верховенства зверху, до тої пори у нас на низу не буде отут порядку. І в мене є підозра така, що ці люди, або в їх якийсь є інтерес, знаєте, щоб у нас так все було не дуже добре, або вони дійсно керуються лозунгом «чим гірше, тим краще». Тому моя вам така просьба, ви на своєму окрузі запросіть депутата і голову позвітувати. І ви зрозумієте, що зробив депутат на вашому окрузі. І голові задасте теж питання. І це буде саме правильно. Якщо ви відчуєте своїми фібрами і своїми всіми струнами душі, що хтось із них працює недобросовісно, лежіть білий кусочок бумаги, листочок А24 і просіть написати заяву на виход з депутатства. Так, як вже зробили деякі депутати. І на сьогоднішній день їх уже немає. Тобто все в ваших руках. Дякую за увагу. Всього найкращого. Дякую.